Привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити орігамі морж з паперу. Морж в нас буде з такими чудовими іклами. Для цього візьміть квадратний аркуш паперу, наприклад, 21 на 21 см. І зігніть його навпіл. Бажано використовувати такий папір, в якого одна сторона відрізняється від іншої. Наприклад, з одної сторони жовтий або білий, а з іншої сторони якийсь візерунок. Або монотонний якийсь колір. Зігніть другий раз навпіл. Ми робимо ніби такий хрест з таких двох згинів. Ось бачите, два таких має бути згини, які мають бути на іншу, на таку, на білу, на світлу сторону, не там, де візерунок. Згинаємо також навпіл зверху та знизу. Згинаємо навпіл по центру. А тепер нам потрібно правий кутик знизу підняти догори і зробити такий нахил до самого крайнього правого положення. Так само з іншої сторони, але потрібно рівно по цьому центру. Треба бути уважним, щоб іменно по цьому, по центральному згину. Щоб фігурку моржа з паперу потім не перекосило. Так само з лівої сторони зробіть такий згин. Переверніть заготовку. Можете краще зафіксувати оцю центральну лінію згину, щоб вам було зручніше робити нові згини. Так само повторюємо і з правої сторони робимо, і з лівої сторони. Ось таке у вас має бути зараз. А тепер нам потрібно розправити і вивернути оці кути туди догори. Повторюємо так само з іншої сторони. Бачите, у нас має вийти ніби такі вушка якогось котенятки. Котик такий, бачите? І повторюємо ці ж кроки з протилежної сторони. Вигинаємо ці трикутнички по старим згинам.
зігніть ці трикутнички донизу, зробіть такі нові складки. І так само з іншими двома кутиками. Розправте їх. І тепер нам потрібно їх увігнути в іншу сторону. Розправляємо таким чином. Бачите, ось так має бути. Тепер з іншим трикутничком. Робимо те ж саме. І повторіть з цими двома трикутничками. Ось таке у вас зараз має бути. Тепер ось ці маленькі трикутнички ми маємо зігнути навпіл. А тепер так само вивертаємо їх на іншу сторону. Ось бачите, ось таке має бути у вас. Повторіть ці ж кроки, тепер з протилежної сторони. Так само притисніть пальцями, зменшіть кутик і вигніть його. Так, перегинаємо його, фіксуємо нові згини. Поправте, якщо у вас щось перекосило. І ось така заготовка для моржа з паперу. В техніці орігамі у вас має зараз бути. Бачите, вже десь половину роботи ми зробили. Тепер візьміть з одної сторони і вигніть кутик, лівий кутик. Зафіксували новий згин, бачите? І тепер до цього згину притискаємо маленький трикутничок такий, бачите? У вас має бути два нових згини. Тепер, дивіться, що має бути. Цей маленький трикутничок. По другому згину пригинаємо донизу.
і доверху. Тобто ми зробили ще дві маленькі такі складки навпіл. І тепер притискаємо двома пальцями. Робимо такий згин по центру ніби, до того новенького трикутничка. Ось так от. Тепер догори. Зверніть увагу, як має розташовуватись заготовка. І тепер нам потрібно, це ми робимо ікла для моржа. І тепер обережно вивертаємо на іншу сторону. Це папір, якщо у вас з одної сторони білий або світлий, то у вас якраз в цьому моменті буде гарно видно ікла іншого кольору. Не переживайте, якщо у вас щось не вийшло з першого разу. У вас буде ще можливість подивитися і потренуватися на другому іклі цього моржа з паперу. Так само зробили одну складку, до неї тепер кутик навпіл, пригнули. Зробимо зараз дві такі складки. Вони називаються кролячі вушка або зайчі вушка. Така складка називається в орігамі, в техніці орігамі. Є трикутничок і по центру тепер до вершини цього трикутничка притиснули. Таким чином зробили. Бачите? Але ікла не того кольору, якого треба. Тепер обережно розкриваємо. І по старих складках старайтесь вигнути папір. Так, ми зробили два ікла. Не переживайте, якщо вони не ідеально рівненькі, потім ми зможемо їх в кінці трошки закрутити. Розверніть. Бачите, у вас має бути зараз такий ромб двома іклами. І по центру згинаємо. І тепер, бачите, робимо цю складку заячі вушка, але тепер вже на такому великому шматочку. Бачите, з одної сторони, з іншої зробили. Зафіксували нову складку і зараз будемо вигинати її. Ось таким чином. Бачите, навіть трошки на равлика схоже. Опа, зігнули. Напевно, ви вже бачите майбутнього моржа в цій заготовці. Бачите, вже два ікла. Голова, ноги. Перевернули і зараз пальцем правим притиснули вказівним. І ось так розгорнули, зафіксували складку. Зараз будемо правим вказівним пальцем, бачите, зробили такий, ніби ми шматочок трикутника захопили, так. Зафіксували складку. Підгинаємо і зараз ми цю частинку будемо туди цю кишеньку заправляти. Ось таким чином це робимо. Бачите, тепер ви бачите, в нашого моржа вже є права нога або права ласт. Так,
пригинаємо догори цей трикутничок. Є. Права лапа його. І тепер давайте ліву лапу його притиснемо. Зробимо такий згин. Все, морж буде в такій позі стояти у нас. Переходимо до задньої частини орігамі морж. Притискаємо донизу. Це зараз ми зробимо задні ласти моржа. Так, вивертаємо його праву задню лапу чи ласт. Ліву. Згинаємо по старій складці. І маємо в центр. Так, зігнути. Ось так. І бачите, перший ласт. Це центральна частина. Так само зігнута. І другий ласт. Так, з ластами ми вже майже закінчили. Тепер потрібно сховати цей його хвостик до центру, або іншу частину до центру. Зігнули отак навпіл. І по центру. Ось так, пальцями вправили. Бачите, щоб мав бути нахил такий на задній частині. І його двоє ластів. Бачите, ось таким чином. Робимо моржа. Майже зробили його. Ще нам залишилось зробити шию, гарний вигин шиї і мордочку потім завершимо. Візьміть цю частину голови. Зараз будемо і так в ліву сторону його зігнемо. Зігнули в ліву сторону. Розправили. І тепер таку складку робимо горою, називається. Так, є у нас тепер дві складки, і за ними ми робимо такий вигин до середини голови. Поправте пальцями, і зараз будемо голову ніби туди втискати. Шию нашому звіру. Тепер, бачите, з іклами такими. І тепер, бачите, мордочку загинаємо. Робимо такий згин гарний, фіксуємо. Так. Розправляємо зараз. І нам треба це сховати туди всередину голови. І загинаємо по тим складкам, які були ось таким чином. Можете зараз поправити ікла на власний розсуд, зробити їх більш такими гострими, більш округлої форми. Це на ваш власний розсуд. Бажаєте. Беремо олівець і малюємо око. Так само з іншої сторони. Краще використовувати олівець, щоб не промахнутися з маркером одразу, якщо малювати. Так, перемальовуємо тепер маркером полозним, бачите, щоб з двох сторін було рівне. І орігамі морж готове. Якщо ви змогли зробити такого моржа з паперу, то просто напишіть в коментарях, що так, дійсно я зміг, або я змогла зробити таку саморобку з паперу. А мені дійсно цікаво, скільки людей було нелінивих, які дійсно змогли зробити такого моржа з паперу. Не бійтесь, писати коментарі не важко.
Також натисніть лайк цьому відео. Натисніть підписатися, якщо ви ще не підписались на канал «Цікаві саморобки». Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Натисніть поділитися з друзями в соціальних мережах. І оберіть соціальну мережу, в якій ви зареєстровані, наприклад, Facebook, WhatsApp, Viber та інші. І поділіться посиланням. Якщо ви зробили таке оригамі морж з паперу, то сфотографуйте його та поділіться його фото в соціальних мережах, в яких ви зареєстровані, з тегом «Цікаві саморобки». Також можете подивитись інші наші відео і заходьте також частіше на канал. Сподіваюся, що ви тут знайдете багато цікавого.